Пан Аваков, зараз будемо розбиратися, як так сталося, що так непрофесійно зроблен цей цирк. Цирк треба робити професійно. Я не знаю, ви чуєте мій справжній голос, чи хтось там, будь ласка, маякніть чорній балаклаві. Чорна балаклава не знає, чи голос іде такий низький, чи я спалився вже. То хтось там скажіть, поставте, що низький, чи який він там. Ні, ну що за тема? Я так не можу взагалі. Це що таке? Хтось скаже чи ні? Голос, що з голосом? Ніякої реакції. Ну, три плюси нічого мені не каже. Скажіть, будь ласка, голос іде такий, як змінений, чи... Голос іде такий цей несерйозний, противнючий. Голос спотворений. Ну, слава Богу. Так от, чорна балаклава зараз буде розбирати польоти, тому що пан Аваков і там всі інші. Ото ви намутили на Михайлівській площі, що я просто, ну, я так сміявся, що, ну, щось із рук майже не випало. От. То голос потворений, да, бо інакше ефекту не буде. Ви повинні почути, що чорна балаклава тепер скаже. От. Бо там... моїх знайомих всіх ганьбили, що вони там не прийшли. От. Добре, пан Аваков, Геращенко там і всі інші, які там, по-перше, подивіться кіностудію Юри Заболотнього, да, як він там показує весь цей цирк, навіть ну, музичку правильно підібрав. От. Но до того, як я дивився цей цирк, я подивився відео, яке надіслав один з журналістів, і я дивлюсь, що стоїть біла балаклава не перед воротами, а з якогось боку. От. І для того, щоб розумні люди не могли нічого здогадатися наступного разу, пан Аваков, то треба, коли поліція намагається когось захопити, то вона повинна була підійти з того боку, де ворота, оці всі космонавти. Ну, для того, щоб скотиняка ворота не побігла. Якщо ви когось справді хочете схопити, то наступають не з того сторони, що протилежна воротам, і тим самим людину, об'єкт, який цікавить поліцію, прямо запрошуй, ти туди ворота біжи. Біжи туди ворота. Ну, окрім випадків, якщо ви там зробили засади, тоді, ну, я розумію. От. І коли люди, які трошки щось, ну, мають клепку в голові, вони на це дивляться, да, і думають, ото вже цирк, вже на кого це розраховано, ну хрен його знає. Ну добре, не з тої сторони підійшли, да? Замість того, щоб відрізати об'єкт вашого інтересу, да, який закликає до повстання, який каже, зараз на штурм підемо, бля, і всі ті діла, і сра він на вас, і ся він на вас, і що він там на вас, там Аваков ти такий, ото... Оте в рот мене чих-пих і всі ті діла. От, то дивіться,
Якщо ви вже впихнули його в ворота, то треба, щоб космонавти, хоча б частина їх, ну для вигляду, хоча б в ті ворота намагалися там їх якось відкрити, щось постукати, замість того, щоб не ставати трьома рядами напівкільцем і охороняти ці ворота, щоб більш ніхто туди не зайшов. Що ви так палитеся, я не розумію. Що ви так палитеся? Ну це капець якийсь. От. От не дай Боже, оця штука, що я запустив в прямому етері, мій голос не змінить так, як я її чую в слухавках. Я буду от дуже розстроєний, бо я хотів попонтуватися, показати, як в прямому етері можна голос міняти, а не оце позаписують, там потім накладують, потім вирізають і постійно отак. Так, потім так. Так, потім так. Все відео треба прочитати, розказати, прочитати, розказати. Бачите, я поклонів цих не роблю. Дивлюся прямо в дирочку, от туди, і з вами розмовляю. От. І також, пан Аваков, ну настільки ми дурні, щоб не розуміти, що якщо людина закликає до повстання і каже, де вона буде і в який час, то це означає, що все місце буде напічкано поліцейськими силами і тіхарями. І там, хто там ще там у вас є. І пару СБУшників приглядати за вами, бо ви, ну, СБУшники вважають себе розумніше і краще. Ну, ви не розстраюєтесь, вони і справді розумніше і краще. От, вони всю брудну роботу вам дають, а самі тільки отак от там спостерігають. От. То коли такий начебто лідер штурму Бастілії заявляє, де і в яку годину він буде, і він справді має наміри це робити, і така загроза величезна, то всі знають, що мусора будуть all over the place. Ой, трошки спалився. Ця, ну, звідусіль там навколо. О. Розумієте? І на території собору. І за огорожею, там, де огорожа, а потім круче йдуть. І на вулицях, і там, і сям. Саме тому один з моїх знайомих, людина, ну, не сама тупа, попереджував і казав про те, що пропонував тому ж Івану Мальку спочатку зробити маленькі загони, які будуть спостерігати за ситуацією. Ну, на що воно нам треба, правильно? От. Не можна так палитися, коли ви тримаєте народ в ярмі і випускаєте своїх клоунів, треба це робити професійно. Його треба було прямо там схопити, заарештувати, там всіх запресувати і не одного його, усіх, Любарця, там всіх, хто там поруч, всіх запресували, вдягли ці кайданчики, відвезли. З'ясували начебто особистості, відпустили. Тоді на нього менше підозри буде. Ну це вже так топорно зробили, що вообще капець. Стали космонавти і охороняють ворота. Замість того, щоб взяти одного космонавта з самою дубовою башкою і почати цей штурм. Штурм воріт, пробивати ворота. Ну як, ну ви ж бачили, як там Жанна Д'Арк, там чи там Троя, чи ще якісь, ну ви хоч фільми якісь бачили, як це робиться, коли люди хочуть когось за воротами там захопити. Чи ви не бачили цих фільмів, да? Ну, добре тоді. От. Наступного разу, коли таке робите, треба, щоб два ряди космонавтів стояли полутільцем, а внутрішнє третє тільце повинно
ну, повернутися і ногтями шкрябатися, ну, вигляд хоча б робити, що вони намагаються його там якось відкрити і піймати, таку скотеняку таку, такий шатун. Розшатує він ситуацію в країні, розумієте? Тоді повірять вам не тільки там останні барани, а навіть деякі розумні люди повірять, що це все правда. От. Бо я не розумію, яким чином після всього цього дійства і ворота захлопнулись, і біла балаклава, Василь Любарець та камінь сідають в біле Ріно і їдуть собі спокійно до метро. І жодний сищик, чи хто вони там у вас, на це не реагує, а навпаки перетиняє дорогу тим, хто намагається ув'язатися за ними. Ну так же не можна палитися. Ну не через метро треба було робити його екзіт, а через райвідділок. Тоді підозр було поменше, і цей цирк можна було б крутити трошки довше. От. Ну, не всі ж такі, як Ваня Малько. Він простий хлопець з Закарпаття, він вірить в щирість людей. А є люди деякі, яким, ну, самі розумієте. Мають сумніви. Обґрунтовані, як з'ясувалося. О. Ну, я повторюю, якщо мій голос зараз не змінено на такий низький і конкретний, то я буду дуже-дуже, ну, розпсихуюсь. Бо я такий іноді буваю неадекват. О. Зрозуміло. Це, до речі, не така вже чорна балаклава, вона така була, якби сіренька, но потемніла трошки. О. Пан Аваков, ви, от скажіть, я ж знаю, що ви суперрозумна людина. Ви знову Геращенко довірили цю операцію. Ну, ну от я клянусь, Тиряк і топ краще зробив. Ну, це я впізнаю почерк Геращенко. Це такий топорний, топорний. Як з Катією Гандзюк, теж саме. Вийшов пиздів одне, а потім, коли людина померла, вийшов, як нічого начебто і не сталося. І начебто я не я, та хата не моя. Це Геращенко, це Весільчак у... Це не той космічний пірат, якого треба використовувати в цих операціях. Ну, серйозно. Ну, слухайте, ну, я не знаю. Ну, якби я був продажний, то я б вам сказав, ви мені грошей там зашліть, там, купіть мені, там, я знаю, BMW чи трак якийсь. Та я вам хоч, ну, розпишу цю операцію, як зробити її класно, що потім цю білу балаклаву ще рік можна там використовувати, да? Лохів по кругу водити, там, 2 роки, ну, залежить від того. Якщо куплите Феррарі, то я вам обіцяю на 5 років, я такий план розпишу, що капець, там він буде першим лідером революції. Я вам це обіцяю. Бо, ну, як, ну, це ж не професійно. Ну, як це так? Людина стоїть не перед воротами, а якщо дивитися на ворота, то ліворуч, і поліція заходить не справа, щоб відрізати від воріт та приперти до стінки і заарештувати, а чогось протилежної сторони. Ну, ота масовочка, що Геращенко чи хто там придумав пустити пару людей, таких там поліція діалогу, і там 3 таких бурмили, начальничка стали, ну, щоб начебто противовес, ну, ну, це Малька можна на це розвести, може. Може, ще когось. Ну, розумних же людей не розведеш. Розумієте? Що, хто там пише, Рустам, не спотворюй голос? На Ляшка подібно. Чого ви мене Рустамом називаєте? Я і є Олегом, Олєшкою.
що таке. О. Такі от справи. Ну, не серйозно. Ну, як можна так палитися? Ну, це капець. Ви це завдання отримали перед виборами, да? Ну, щоб на всяк випадок перевірити готовність суспільства, да? Ну, дивіться, пан Аваков і там ці Геращенко, і хто там з СБУ до вас ходить, да? Там ви радитеся, як там краще оце нам зробити. Да? Воно бахне так, що ви навіть очікувати не будете. Ви не будете знати, коли це почнеться і як воно почнеться. Бо розумні люди все підготують. Ви будете ходити там, може, на своїх посадах, а може вже не на своїх посадах. Но ходити ви будете вільно, спокійно, будете думати, що все нормально, що всі ці цирки, які ви після Майдану запускали, а самих розумних знищували або намагалися знищити, що всі ці цирки вам забезпечать безпеку. Ви дуже сильно помиляєтесь. Коли настане час чорної балаклави, справжньої балаклави, ніхто нічого оголошувати не буде. Бо ніхто не буде сподіватися на те, що прийде купа лохів і щось можна замутити. Бо проти вас щось робити будуть не лохи. І оцього ви боїтеся більше за все.